Любий сучасний девайс складається з мільйона електричних компонентів. Кожен з них є важливим для правильної роботи пристрою. Одним з таких незамінних елементів являється резистор. Резистор позначається на схемі великою латинською літерою R. В Сполучених Штатах і в Європі його малюють по-різному. Якщо заглянути всередину резистора, то за ізолюючим матеріалом ми побачимо різні структури, але їх дія зводиться до одного – створення опору електричному струму. У одних за ізоляційним матеріалом знаходиться вуглецевий циліндр, у інших – вуглецева плівка на керамічній трубці. Значення опору отримуємо шляхом лазерного нарізання ліній у самій плівці. Також існує варіант з ніхромовим дротом. Резистор створює опір проходженню електричного струму. Опір резистора вимірюється в омах. Звідси і формула I дорівнює U поділене на R. Напруга, яка впаде, U дорівнює I помножене на R. А знайти опір резистора, знаючи напругу і струм, можна за такою формулою. R дорівнює U поділене на I. Для знаходження формули можна використовувати трикутник Ома. Ми розглянули постійні резистори, але також є і змінні резистори, величину опору яких можна регулювати вручну або автоматично, і нелінійні, опір яких змінюється в залежності від температури. Давайте розглянемо приклад застосування резистора в схемі. Світлодіод практично не має власного опору. Він дорівнює 100 Ом. Для його роботи потрібен струм всього лише 20 мА, а максимальна напруга – 2 В. Живиться він від батарейки 5 В. Якщо його підключити напряму, то він просто згорить. Потрібно кудись діти 3 В і забезпечити струм для оптимальної роботи. Давайте розрахуємо, резистор з яким номіналом нам потрібно підібрати. По закону Ома, R дорівнює U поділене на I. 5 В ми ділимо на 0,02 А. Це дорівнює 150 Ом.